5 травня в оздоровчому закладі «Борізка» Тячівської районної ради, розташованому у мальовничій місцевості села Вонігова, після вимушеної піврічної перерви прийняли перших юних відпочивальників. 32 школярів пільгових категорій з Тячівської, Ущорнянської, Углянської та Буштинської територіальних громад відпочивають, зміцнюють здоров'я та набираються сил упродовж 3 тижнів. Нарешті ми дочекалися, що в нашому закладі пролунав дитячий сміх, що дітки до нас приїхали з великим бажанням відпочивати. Я щиро вдячна головам громад Тячівської ОТГ, Буштинської ОТГ, Углянської ОТГ та Ущорнянської ОТГ, які відгукнулись на наше прохання для того, щоб дійсно звернули увагу на дітей, багатодітних, малозабезпечених сімей, дітей, інвалідів, дітей, позбавлених батьківського піклування, які зараз наразі в нас відпочивають. Я щиро вдячна їм за таку підтримку. Цього року в закладі оновили підхід роботи. Серед новацій – щоденний відеозвіт для батьків про день у Берізці. Заплановано чимало спортивних заходів, танцювальних, розважальних та інтелектуальних конкурсів. Переможці отримують винагороди на лінійках, а на екскурсіях малеча відкриває для себе небачені досі куточки рідного краю. В зв'язку з тим, що відремонтували у нас капітально дороги, нас чекають поїздки Мукачівський замок, Ужгородський замок, Центр Європи. І за бажанням дітей, де вони виявляють своє бажання і голосування, визначає, яку поїздку вони їдуть. Буквально вчора вони відвідували в селі Горінчі буйволину ферму. Їм дуже сподобалося, дуже на позитиві приїхали, дуже з емоціями, тому що багато дітей, які ніколи не бачили такий вид тварин. Діти, які відпочивають у Борізці під час навчального року, відвідують уроки у місцевій школі. На заняття їх привозять і відвозять після уроків автобусом. Директор школи каже, освітній процес для мешканців Борізки організовано з 2008 року. Вчителі тісно співпрацюють з вихователями оздоровчого закладу, і конфліктів між дітьми практично не виникає. Це досить таки складний процес, тому що учні змінюються щозмінно, важкувато досить працювати, але він уже налагоджений процес. Ми, звичайно, що оцінюємо цих учнів. Є спеціальні журнали, які ми для цих учнів окремо заводимо. Проводиться. Тому ці учні, які відпочивають, вони не втрачають час, який є в інших навчальних закладах, в закладах освіти, який повинен бути виділений на засвоєння навчального матеріалу. Без сумніву, під час ковідної пандемії дітям, особливо соціально незахищених сімей, як ніколи, потрібне оздоровлення та реабілітація. Адже багато хто з них перехворів на цю недугу. В оздоровчому таборі діти харчуються повноцінно – 5 разів на день. Тут розробили перспективне меню, де поєднують українську, закарпатську, угорську та чеську кухні. Готують за збірником рецептур відомого кулінара Євгена Клопотенка. Мені подобається в Берізці, тому що тут дуже гарно, тут дуже весело. Тут дуже багато дітей, з якими можна себе гарно познайомити, можна знайти багато друзів і можна гарно повеселитись. Не буває сумно, завжди є про що поговорити. Тут добрі вихователі, хороший директор, тут гарно кормлять, я тут знайшов багато друзів. Мені дуже сподобалося, я тут 2-й раз. Я в захваті від цього. Ми їздимо на гарні екскурсії. Ми були вчора дивитися на буйволів і були ще в монастирі. За 12 років роботи дитячий оздоровчий заклад здобув велику популярність серед батьків Тячівщини. У перспективі в Берізці планують приймати на відпочинок дітей з усіх регіонів України. Найбільшою проблемою наразі є фінансування заробітної плати колективу, а також оплати за газ та енергоносії. Щодо забезпечення цієї потреби на 2-й квартал, керівниця закладу звернулася з листом до керівництва Тячівської районної ради та райдержадміністрації. Поки це питання залишається невирішеним, у Берізці все ж сподіваються, оскільки заклад створювався для дітей пільгових категорій з Тячівщини. Фінансування його упродовж всього часу здійснювалося з районного бюджету, то й прийматиме більшою мірою дітей з Тячівського району. А така важлива складова здорового клімату громади, як соціальний захист та відпочинок дітей, буде у керівників громад одним із пріоритетів. Тоді Берізка слугуватиме своїй незмінній меті – дарувати здоров'я, затишок і турботу хлопчикам і дівчаткам, які найбільше цього потребують, а ще віру в те, що вони потрібні й унікальні.